Жителька Маріуполя Наталя Тахтимаш розповідає, коли у місті почалися бойові дії, вона з родиною більше 2 тижнів майже не вилазили з підвалу. Потім наважилися на виїзд з міста. Свою маму відвезли до сестри у село. Боялися, що старенька не витримає дальньої поїздки. Родина приїхала до Хмельницького. З мамою, розповідає Наталія, зв'язок обірвався. Село, куди її відвезли, було вже окуповано. І лише через 3,5 місяці вона почула її голос по телефону. Ми змогли з ними зв'язатися, і вона плакала і казала, що заберіть, не хочу, не можу, тому що тут чужі люди, це тут флаги, тут ДНР, тут взагалі не пойми, хто і що. Наталія взялася за пошук перевізника. Багато хто відмовлявся. Втім, їй вдалося відшукати того, хто погодився вивезти її маму з окупованого села. Алла Ніколенко розповідає, дорога зайняла тиждень, бо проросійські бойовики без будь-яких причин та пояснень не пропускали їх на підконтрольну Україні територію. Це були муки пекла. Потім дуже було спекотно. Хотілося і їсти, і пити. І незрозуміло було, коли ми потрапимо. Донька Наталія зустріла маму вже в українському Запоріжжі. Звідти і привезла її до Хмельницького. Я думала, що ми не довеземо її. Вона настільки трималась, що я такого від неї навіть не очікувала. Коли приїхали, я говорю, давай підемо, там лікар був, там зустрічали, Вона, давай, говорить, я вже не зважаю, там, чи є у мене там давлення, чи голова у мене там кружиться. Найбільше в окупації, розповідає Алла Ніколенко, її дратували ганчірки, які так звані ДНРівці розвісили по селу. Я коли бачила по селу. Я коли бачила по селі триколор і червоний прапор, в мене біль був. Я чую тут українську мову, мені приємно, бачу людей і не чую. Бабах, бабах, оце от. Зараз мама живе з донькою та її родиною у найманій квартирі. Донька працює в громадській організації «Наш вибір – Україна», яку відкрили у Хмельницькому її земляки. Там жінка допомагає переселенцям з пошуком житла, роботи тощо. А мама тим часом оговтується від подорожі та не може намилуватися українськими прапорами. Олена Конова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.